Депутатам урвався терпець. 21-ша сесія Івано-Франківської обласної ради після тривалої зимової перерви розпочала пленарні засідання. В присутності практично всіх народних депутатів від Прикарпаття. Попри насичений порядок денний, масло у вогонь підлили депутатські запити, а також офіційні звернення та заяви від представників місцевого самоврядування. Стосовно нестачі бюджетних коштів, хаосу у сфері будівництва, майнових і земельних відносин, критичного стану дорожньої інфраструктури і гуманітарного сектора краю. І якщо сьогодні, коли немає війни, коли немає якихось стихійних лих, закриваються лікарні і освітні заклади, це є вирок владі, вирок. І треба, щоб це всі знали. І так думають не тільки ми, так думають всі наші виборці. Починаючи з 10-го року стабілізувався стан в економіці, і починаючи з 10-го року, 10-й, 11-й, 12-й рік, є ріст ВВП, що підтверджується різними міжнародними інституціями. Мені вже надоїло, коли я вже декілька разів депутатський запит щодо освітлення вулиці Могильницького у селищі Солотвин. Коли їде президент, там з 20 грудня по 20 січня, вулиця світиться. Мені дають відповідь, що вулиця освітлена. Ось, пане Руслане, те, що ви кажете, покращення є. Та нема покращення, ми просто існуємо в тому, що є. Гостра полеміка, яка відбувалася в сесійній залі, не випадкова, адже чимало депутатських запитів та ініціатив мають пряме чи опосередковане відношення до порядку денного 21-ї сесії. Обласна рада має ухвалити програму соціально-економічного і культурного розвитку Івано-Франківщини на 2013 рік. А це, відповідно, визначатиме регіональну бюджетну і фінансову політику загалом. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.